Хтось хоче собі насадити на грядочку дешевих квітів, прослухайте моє відео, тому що мені потрібно вже висаджувати лілії, які я закупила, більше 15 кольорів. Я хочу тут зробити лілійну грядочку. Скажете, пізно, не пізно? Ні, не пізно, вона просто пізніше зацвіте. Ось дивіться, лілії, які з зими вийшли, ось вони будуть уже цвісти. А мої, ті, що я висаджу, вони швиденько проростуть і будуть гарненько рости. Для того, щоб мені висадити її сюди на грядку, мені її потрібно звільнити. Тому я пропоную вам до продажу такі квіточки, якось рання хризантемка, оце такий кущ. Ну, весь, якщо весь куплять, то десь гривень, я не знаю, хоча б за 50 продам. Цей теж, дивіться, ось яка красота. Ой, оце така гарна, я в дівчинки купила тільки... Тільки почала садити цю грядочку, років 5, мабуть, назад, череночки маленькі, знаєте, як оці ж, ну ви поняли, да? Касетна розсада. Поприймалися декілька штук, ну вони всі прийнялися, потім, ну як на грядки, коротше, гарні. Далі, аквілегії по 25 гривень, рожеві, і ось такі, о, дивіться, яка величезна, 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 бачите? Так, і ще мені треба отут по 35 гривень, я хочу отакі кущики. Але хризантема висока і колір суміш. А також є морозець. Теж ось, дивіться, по 35 гривень. Такі гарні будуть кущики. Ну, або на 50 вже великих кущиків. Тобто, ну, як кому зручно, там, на яку суму накопають. Тобто, можете навіть на любу суму говорити, там, мені на 100 гривень накопають. Фу, без проблем. Накопаю і все буде круто. Тому, кому потрібні квіточки дешеві, пишіть. Ромашечка є. Ну, ці дрібненькі такі ромашечки, знаєте, які вони самі сіються. І де ж вона, турецька гвоздика, два куща є. Ось ці два куща по 100 гривень я б вам продала. Дивіться, шикарні. Чому по 100 гривень, ви скажете? Да, тому що їх, якщо викопувати, там розділять, то не буде смисла. Не буде, знаєте, як кажуть, сам не гам, комусь не дам. Тому краще їх викопати всім гамузом. І посадить, отакого всім кущом посадить, і воно все буде рости, потім зацвіте, вона вже ось зацвітає, і по цей, і буде гарненько, ось лілія теж якась тут красива, буде гарненько рости. Так, ну ось дивіться, які шикарні по 25 гривень кущаки аквілегії. Пишіть. А, і ще мої гейхери, давайте в наступному відео я вам покажу.